Привет подписчикам, гостям моего канала. На канале Свиноводство на души. Сегодня 8 грудня. Сейчас у батьків ще десь пів 12, без 15-12 дня. Сьогодні різали свинку. О, там дві частини продали по 100 гривень кілограм, остальне розібрали, м'ясо, сало, там хто заказував, сеструха, тим цим заведую, я не вникаю. От. Проколов зараз поросятам желізо, зняти не вийшло, тому що я сам, маманя там торговлею займається, батя уїхав, Женик на роботі, знімати нікому. Всі на роботах, ну нічого, я проколов, виявив там дві проблемки зі свинками. От. Ну, проблемка – це пупочна грижа. От, будемо наблюдатися, подивимося. От. В принципі, я там в кінці відео розказав, скільки чого вийшло по свинці, ту, що зарізали, скільки заробили. Ну, а там, скажімо так, дивіться, може, наступне відео покажу повністю, як там розбираємо. Ну, якщо вам це буде цікаво, так що напишіть в коментарях, якщо треба, показати, як ми розбираємо це діло. Ну, сам процес, скажімо так, нутровки. Вот, всем приятного просмотра, пишем комментарии, всем удачи, всем пока. Всем привет. Сейчас у батьків вот, резали свинку. Наши жевжики отдыхают. Вот, с утра не чистили, чистить будем вечером. Бачите, помечены поросята. Только что им проколов железо. 5 кубиків, їм сьогодні 15 сутки. В принципі, все хорошо, як казалось, но обнаружилась небольшая проблемка. Так як, скажімо так, одне ото порося з ногою. От, і тільки що колов желізо, обнаружив два порося, я не знаю яких, звісно. Це не... Ну, короче, якісь два поросятки мають пупочну грижу. Блін, зараз би знайти та показати вам. Боюсь, я не знайду. Немає. Десь бігають, короче. Пупочна грижа, виходить, вона і не видно так. Ну, потім, може, якось побачу, покажу. Двоє поросяток з пупочною грижою. Я не знаю чого. В принципі, ну, вона обично з'являється при неправильному обриванні або там ще чогось пупків, там розходиться цей де пупок. Ну і відповідно воно не зростається і вилазить цей пупочна грижа. Це як я так підозріваю. А там не знаю, може це генетичне якесь, що пупочна грижа вилазить. Вот, ну, не знаю. Короче, вот такие вот тут по цим поросятам. У цих кабанчиків, ну, у цих свинок тоже в одного кабанчика, только в нього пахало. И при том она появилась буквально ось недавно, мы заметили. Вот, а так, ну, коли кастрировали, все было нормально. Вот это у цих и у цих батько один. Може с кабаном якісь проблеми. Не знаю. Будем дивиться. І так, сьогодні ось, бачите, вже тут дві свинки. Сьогодні зарізали одну свинку. Сьогодні у нас 8 грудня. Їм 2 числа було 7 місяців. Получається, грубо говоря, 7 місяців і 6 днів свинкам. Зарізали одну. Вийшла тушка без голови, без внутрішнього жира. От, 118 кілограм. Продали, скажімо так, два передка по 100 гривень кілограм. Ну, остальне розібрали, продали там кому м'ясом, кому салом. От. Ну і вийшло, скажімо так, грубо говоря, торгувати 9 тисяч гривень. Плюс ще голову не забрали, там, ну не знаю, голова кілограм 9-10, там по 30, ну 300 гривень. Ну і плюс вдома залишилось там дві рульки, два копита, там сало, м'якиша задньої ноги кілограма 3. Ну, відповідно, там почти червончик, я думаю, ми торгували. Ну, а там, хто знає,
якоїсь поросюшки немає, не знайшов. Ну, грубо говоря, там 9,5 по-любому вторгували. От, ну хай свинки буде кілограм 160. Ну, ту ми важили, було 112, тушка. Да, тушка 112, звішували ми в неї 100, 148 кілограм, чи 149, ну, без крові. Соответственно, ну, хай 165. Якщо, грубо говоря, здавати по, ну, перекупщикам, шабаям, якщо по 50 здавати, це буде десь 8 тисяч, плюс-мінус. Це якщо по 50, а якщо там по 45, там, то це буде там 7200. Ну і виходить, ми хоч так, ми, скажімо так, трошки більше заробляємо. Ну, виходить, грубо говоря, хай 9,5 ми торгували, там трошки сала собі залишилось, трошки м'яса, от, плюс що там, плюс нічого, скажімо так. Ну, грубо говоря, там десь 1500, якщо, ну, брати різницю між перекупщиками і самим продавати. От, ці ще дві свинки у нас залишаються, там в числах 20-х будемо різати, чи в 24-х, ну там подивимося по вихідним. От, сьогодні забой не вийшло зняти, бо Женик поїхав на роботу, його визвали. Ну, скажімо так, я сам порався, батя на подхваті, то води принести, то ще щось, а так порався. Ну, нічого, ми все зробили, все як положено, все нормально. Всім спасибо за просмотр, всім удачі, всім пока.